Вітаю вас, друзі! Сьогодні російські окупанти, мерзотні покидьки, які не мають права на життя, здійснили чергову масовану повітряну атаку проти нашої країни, атакувавши передусім столицю. Били по об'єктах електроенергетичної інфраструктури, били по житлових будинках, в принципі, як завжди, вбили щонайменше 4 людей. Серед них один фельдшер, який надавав допомогу постраждалим, і саме в цей момент відбулася повторна атака, повторний удар. Я висловлюю свої співчуття всім, хто втратив рідних та близьких. Разом із тим, Сили безпеки та оборони України відповідали ударами по російській електроенергетичній інфраструктурі. Ракетні атаки було здійснено на місто Орьол та на Білгород, і в обох містах, обласних центрах є серйозні проблеми із електро-, тепло- та водопостачанням. Хай росіяни страждають, хай вони відчувають те, що вони несуть сьогодні українцям, але цього, на жаль, усе одно недостатньо. Але я думаю, вам приємно буде бачити наступне відео. Только что свет был, что-то бахнуло. Вот это да! Ой. Свет. Все. Во всем городе нету. У нас без электроэнергии 556 тысяч человек в 6 муниципальных образованиях. Без тепла почти такое же количество. Одночасно із масованою атакою на Київ росіяни також атакували і Львівщину. Балістичною ракетою середньої дальності «Орєшнік» теж били по об'єкту енергетичної інфраструктури. Ракета була у виконанні без бойової частини, але це не відіграє суттєвої ролі, оскільки її бойові блоки мають дуже великий запас кінетичної енергії, оскільки рухаються вони з величезною швидкістю. Перші російські експерти вже прокоментували цю атаку. Что сегодня ночью Российская Федерация нанесла наконец-то удар ракетной системой «Орешник». Что касается моего мнения, то я считаю, что удар ракетной системой «Орешник» необходимо нанести по адміністрації президента. Ну все, готуйтеся, дорогі друзі, найближчим часом росіяни будуть по декілька разів на день повторювати слово «Орешник». Орешник то, Орешник ето, а вот Орешник... Пора орешником все засеять. Удар орешника. Орешник. Что касается орешников. Орешник. Орешник. Орешником. Комплекс орешника. Орешник. У мене є до вас пропозиція. Якщо ви злі на росіян, якщо ви хочете, щоб вони страждали та дохли, якщо ви хочете допомогти помститися, то обов'язково зараз закиньте на русоріз. Ми маємо багато незакритих запитів із Костянтинівки, із Покровська, із Мирнограда, із Куп'янська та не тільки на дрони на оптоволокні. І це найкраще FPV на оптоволокні, які сьогодні постачаються до українського війська. Тож ваші 2 гривні будуть дуже надзвичайно доречними. Ну або ви можете іще закинути на шахедоріз. Усі реквізити є, як завжди, в описі до цього відео. Тож донатьте, будь ласка, на русорізи, тому що ми, і не тільки ми, їх дуже потребуємо. Ну я закликаю вас негайно підписатися на мій канал, якщо ви досі цього з незрозумілих причин не зробили. І тисніть лайк до цього відео та лишайте під ним будь-який коментар, аби його побачили якомога більше людей. Поговоримо про нічну атаку на нашу країну. Але я би цю тему розділив би на 2 підтеми. Атака на столицю і застосування Орешника. Чому 2 підтеми? Тому що, хоча ці події і відбувалися практично одночасно, вони мали різні цілі. Почнемо із атаки на столицю. Важливо відповісти на питання, коли ця атака сталася. Саме тоді, коли погіршуються погодні умови. Тоді, коли з'являються більші морози. Тоді, коли стає холодніше. І не просто так росіяни саме в цей момент вирішили здійснити масований удар, тому що їхня мета – це геноцид та терор. Це важливо усвідомлювати. Російська Федерація веде війну проти України. Росіяни атакують нашу державу саме для того, щоб знищити нашу державу як таку і щоб здійснювати геноцид проти українців. Їм не потрібні самі по собі тільки території. Їм треба, щоб українці як нація припинили існувати. Їм треба, щоб української державності не було. І це важливо усвідомлювати. Тому що усвідомлення цього
знищує будь-які ілюзії щодо того, що із росіянами можна просто домовитися і далі будемо жити, як жили раніше. Ні, так вже не буде. І ні, просто так із росіянами домовитися також не вийде. Крім того, метою Владимира Путіна є терор. Терор проти цивільних. Оскільки російська армія не змогла завоювати Україну за майже 4 роки повномасштабного вторгнення, Владимир Путін сподівається зламати наш супротив, зламати наш тил, посіяти зневіру та страх серед цивільного населення, і саме тому здійснюються оці акти повітряного терору. Це важливо усвідомлювати. Тепер щодо атаки Орєшніка. Застосування балістичної ракети середньої дальності – це новий ескалаційний крок Російської Федерації у війні проти України, але вже і не тільки проти України, а й проти Європи. Власне, один із сигналів це було саме до Європи, один із сигналів, який несла ця атака. І він полягає в тому, що Путін хоче, щоб наші європейські партнери відмовилися від підтримки України, щоб вони і не думали якось посилювати допомогу для нашої держави, і тим паче, щоб вони не думали протистояти Російській Федерації у довгостроковій або навіть середньостроковій перспективі. Владимир Путін хоче, щоб Європа просто його боялася, не озброювалася, не посилювала Україну, а потім він буде іще більше атакувати і її. Друга сторона, котрій адресувався сигнал із застосуванням оцього Орєшніка, це Сполучені Штати Америки. Саме так. Тому що Владимир Путін хоче показати Трампу, що він не паперовий тигр, що він здатний показувати серйозну відповідь на неіснуючу українську атаку по резиденції Владимира Путіна. Я нагадаю, що росіяни оголосили, що вони застосували оцей Орєшнік саме наче як у відповідь на атаку на резиденцію Путіна. Хоча цієї атаки не було. Хоча навіть Трамп казав, що при перевірці ця інформація не підтвердилася. Але Владимиру Путіну плювати. І це теж нам із вами, друзі, важливо розуміти. Росіянам не потрібні якісь серйозні приводи. Росіянам не потрібно, щоб Україна щось зробила. Хоча нічого поганого в атаці на резиденцію Путіна я не бачу, якби така атака дійсно відбувалася. Росіяни, якщо захочуть далі вбивати і тероризувати, вони вигадають привід самі. І це саме та історія. І, можливо, тиждень тому така атака мала би іще якийсь серйозний ефект на американського президента. Але за цей тиждень сталися такі події, які, напевно, будуть нівелювати вплив Владимира Путіна. Тому що за цей тиждень американці здійснили операцію у Венесуелі і захопили Ніколаса Мадуро. Тому що за цей тиждень почав палати Іран, тому що цього тижня американці захопили танкери Тіньового флоту, один із яких ішов під російським прапором. І от тоді росіяни зовсім нічого не зробили. Вони побоялися. Вони просто спостерігали поруч на своєму підводному човні, як американці захоплюють танкер. І саме тому я переконаний, що Путіну не вдасться досягти своїх цілей із застосуванням Орєшніка. Тому для мене ця історія, вона виглядає більше як, знаєте, акт відчаю Владимира Путіна. Хоча, звісно, я не применшую небезпеки цієї зброї. Хоча, звісно, те, що робить Російська Федерація, це дуже і дуже серйозно. Але ми з вами також маємо розуміти, що у реальності балістичні ракети типу «Іскандер» або навіть ті ж «Шахеди» куди небезпечніші за Орєшнік. Тому що при масовому і постійному застосуванні вони спричиняють більші руйнування і призводять до, на жаль, численних жертв. Це дійсно зброя, маю на увазі шахеди та балістика, яка призводить до серйозних втрат. А от Орєшнік, стріляє раз на рік. Намагається налякати американського президента. Я думаю, що українці вже цього Орєшніка не бояться. Отож, друзі, як зараз мають діяти наші партнери? Безперечно, європейські країни мають переглянути свою позицію щодо неучасті у російсько-українській війні. Вони повинні вже думати про відправку своїх військ до України, щоб зупиняти російську агресію на території України,
поки російська армія не почала просуватися вже на території інших країн Європи. На жаль, вони на це не підуть, ми з вами розуміємо. Вони бояться. В такому випадку країни Європи мають хоча б посилювати нашу армію, давати більше фінансування і відмовитися від закупівель як російських енергоносіїв, так і інших ресурсів, які, на жаль, країни Європи досі продовжують купувати. Але я думаю, що і цього не станеться після застосування Орєшніка, і Європа, яка між боротьбою та ганьбою, точніше, між війною та ганьбою, обиратиме ганьбу, отримає і війну, і ганьбу зрештою одночасно. Що стосується Сполучених Штатів Америки, то тут, я гадаю, застосування Орєшніка позицію американського президента не змінить. Він налаштований впроваджувати нові санкції проти Російської Федерації. І з огляду на те, що Володимир Путін не збирається зупиняти російсько-українську війну. І думаю, досить скоро, після голосування Конгресу, такі санкції справді можуть бути запроваджені. Вторинні санкції вже проти держав, які продовжують купувати російські енергоносії. Чи підтримаєте ви законопроект про санкції? Я думаю, 84 чи 85 сенаторів хочуть. Так, вони роблять це лише, якщо це залежить від мене, і я це підтримую. Підтримуєте? Сподіваюся, нам не доведеться його використовувати. І, знаєте, ми зараз маємо дуже серйозні санкції проти Росії. Економіка Росії перебуває в дуже поганому стані, але вони набагато більші за Україну. Єдине, що я маю звернутися до вас, дорогі друзі. Тримайтеся. Буде дуже важко. Просто точно не буде. Але ми із вами не маємо права впадати у зневіру. Тому що саме цього прагнуть росіяни. Тому що вони саме цього і добиваються подібними атаками. Вони хочуть, аби ми зневірилися, аби ми занепали духом, і ми не повинні їм робити таких подарунків. Так, буде неймовірно складно. Але ми маємо триматися і підтримувати одне одного, зберігаючи єдність і в тому числі допомагаючи українському війську. Як нам бути далі загалом? Україна має, звісно, і далі атакувати танкери Тіньового флоту Російської Федерації. Днями нова подібна атака була. Україна має знищувати експортну інфраструктуру Російської Федерації, через яку росіяни продають нафту та газ. Це теж можна робити і потрібно робити. Україна має знищувати російську економіку, економічний потенціал агресора, бо без економіки і без грошей Російська Федерація далі не зможе воювати. Я переконаний, що за таких обставин ми можемо навіть спричинити колапс так званої Російської Федерації, який може завершитися і розпадом цього недоутворення. Але це буде колись потім, а зараз потрібно дуже багато працювати. І не зневірюватися. Це дуже важливо, не зневірюватися, як би тяжко не було. І важливо іще більше підтримувати наше військо, яке за минулу добу завдяки вам отримало іще 170 нових FPV. Шановна спільнота Стерненка, хотілося б привітати вас всіх з новорічними святами та висловити слова щирої вдячності за надані нам ось такі файні FPV-дрони. Ми ударна група прикордонників 3-ї прикордонної комендатури, яка виконує бойові та спеціальні завдання з виявлення та ураження сил та засобів противника на території Сумської області. Слава Україні! Ми, бійці 3-го полку ССО, дякуємо спільноті Стерненка за надані топові дрони на оптоволокні. Незабаром КАЦАП скуштує опторізу. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава! Бажаю здоров'я! Ми група ударних дронів 5-го прикордонного загону. Працюємо на Сумському напрямку. Хочемо подякувати спільноті Стерненка за надану нам допомогу цих дронів. Ці пташки допоможуть нам вибити ворога з нашої території, а також не дати їм можливість робити те, що вони роблять. Щиро дякуємо. Друзі, вітаю! Мене звати Павло Казарін, я головний сержант роти ударних БПЛА «Серафими». І сьогодні я хочу подякувати спільноті Стерненка за ці 50 русарізів і 2 ретранслятори. Незабаром наша рота зростатиме до батальйона, і це означатиме, що кількість завдань у нас збільшуватиметься, а ось рівень забезпечення не завжди встигає за потребами. Тому ми, як і багато інших підрозділів, тримаємось завдяки волонтерам. Тобто завдяки вам. Тож донатьте, будь ласка, на русарізи, тому що ми, і не тільки ми, їх дуже потребуємо. Слава Україні! Героям слава!
Те, що відбулося цієї ночі, вкотре підтверджує, що Російська Федерація не налаштована ні на які переговори, ні на яке припинення вогню чи зупинку російсько-української війни. Росіяни налаштовані лише на геноцид і знищення української держави. І за цих обставин вище військово-політичне керівництво України має ухвалювати рішення, спрямовані саме на збереження української держави, а не думати про вибори, яких, вочевидь, не буде найближчим часом. Сил та витримки нам усім. Дбайте одне про одного, бережіть одне одного. Ми вистоїмо, але попереду ще будуть серйозні темні часи.